Так, добрий день ще раз. Сьогодні продовжуємо пункт 2.13. Аж минулий раз ми вивели так зване канонічне рівняння еліпса, а яке має вивели. Х квадрат поділити на А квадрат плюс Y квадрат поділити на B квадрат вирівнює одиниці. Да? Оттягуємо ще рамочку. Канонічне рівняння еліпса. Наше сьогодні ми будемо досліджувати властивості еліпса за його канонічним рівнянням. Ну, я одразу намалюю еліпс. Так, ще які у нас тут є співвідношення. Значить, ми покладемо, що А більше за С більше за 0. Да? Значить, це ми домовились про це в минулий раз, що ми завжди розглядаємо такі строгі нерівності, щоб L... А, ні, не домовились. Це я вже перескочив. Значить, у нас на А і С накладаються такі умови. Далі. А квадрат мінус С квадрат у нас дорівнювало В квадрат, так? Все, то я вже трошки вирішив перескочити. У вас в зошитах квітинку еліпс буде більш якісно намальований, ніж у мене на дошці, тому що ви можете його малювати по квітинку. Так? Так, ну схоже на еліпс. Ну, є немножко, да? Краще, дивіться. Ну, хай буде так. Вже не будемо дуже домальовуватись. А що ми тут з'ясували? Значить, тут у нас фокус F1, ось тут у нас знаходиться фокус F2, отут у нас знаходиться точка M. Це ваші два фокальні радіуси R1 і R2. Да, ну і зазначення еліпса, наша тут точка O, тут X, тут Y. І зазначення еліпса, я не пам'ятаю, минулий раз сказав я вам чи не казав, впливає насправді спосіб побудови еліпса на площині. Да, можна що зробити? Взяти два цвяхи, забити їх, це буде місце двох фокусів, потім взяти мотузку певної довжини більшої за відстань між цими двома фокусами, да, закріпити і тоді просто лівчиком проводити, у вас буде ідеальний еліпс. Ну, таким чином, зрозуміли? Тобто ви сюди цвяхи, мотузка довжини, сюди ставите лівчик і ось так буде. У вас виходить еліпс. Ось виходить щось схоже на таку фігурку, яка у мене зараз на дусі. Наш малюнок я буду доповнювати по мірі того, як ми будемо, які будуть необхідності. Ну, а зараз будемо досліджувати властивості еліпса за його канонічним рівнянням. Аж одразу зауважимо, що властивості еліпса від самого рівняння насправді не залежать. Властивості еліпса від самого рівняння насправді не залежать. У вас питання? Хорошо. Так, і так, перше. Наша перша властивість. Дивіться, у нас тут означення еліпса, ось на А, С є 0, на С накладені ось такі співвідношення. Нагадую, що 2С – це відстань між фокусами, а 2А – це сума фокальних радіусів, яка є величиною ставки. Так? Отже, розглянемо межові випадки. І так, випадок А.
нехай А строго більше за С, яке дорівнює нулю. Якщо це дорівнює нулю, то це що означає? Що перший фокус і другий фокус злилися в одну точку. Так? Перший фокус і другий фокус злилися в одну точку. Тоді А квадрат буде дорівнювати чому? А квадрат буде дорівнювати Б квадрат. Ми можемо позначити це через R квадрат. І тоді, очевидно, маєте рівняння кола. А саме X квадрат плюс R квадрат дорівнює R квадрат. Всі побачили? Значить, якщо це дорівнює нулю, тоді еліпс вироджується колом. Еліпс вироджується в колу. Міра відхилення еліпса від кола характеризується величиною епсилон, яка називається ексцентриситет. Аж міра відхилення еліпса від кола характеризується величиною, яка називається ексцентриситет, позначається епсилон і обчислюється за формулою С поділити на А. Значить, я одразу цю формулу випишу ось тут. Мам епсилон дорівнює С поділити на А. Тому що ми можемо там знову витирати, але щоб формула ексцентриситету у нас була. Ексцентриситет С поділити на А. Міра відхилення еліпса від кола. Зрозуміло, що якщо у вас коло, то ексцентриситет у вас буде дорівнювати нулю. Якщо ви маєте еліпс невиражений, то очевидно ексцентриситет у вас буде від нуля до одиниці. Для кола ексцентриситет рівний нулю, тому що у вас для того, щоб було коло, то це дорівнює нулю. Да? І якщо це не дорівнює нулю, то ви отримуєте ексцентриситет еліпса. Значить, тут зауважимо, що два еліпси з одним і тим же ексцентриситетом є подібними. Два еліпси з одним і тим же ексцентриситетом є подібними. Що означає подібні? Це означає, що існує гомотетія, яка переводить один еліпс в інший. Якщо два еліпси з різними ексцентриситетами, то вони не подібні. Вони не є подібні. Цей факт я вам після доведу на прикладі параболи. Ну, там воно простіше, а насправді все доводиться легко і просто. І ще, значить, я зараз показую все для еліпса максимально повно. Для параболи, для гіперболи та параболи я показую лише те, чого не показував для еліпса. Все решта аналогічно виводиться так само, як це робиться і для еліпса. Так, другий випадок Б. А дорівнює С, А дорівнює С, але це більше за нуль. А дорівнює С, і тоді це більше за нуль. Та що дивіться, що таке А? А, ну, 2А – це довжина цієї мотузки. Якщо вона дорівнює відстані між чим? Між фокусами, то що це означає? Що фокус вироджується у вас просто, точніше, вибачте, фокус еліпс, вироджується у вас в яку фігуру? Еліпс вироджується в відрізок F1, F2, правильно? Еліпс вироджується в відрізок F1, F2. І врешті-решт, третій випадок – це межовий який? А дорівнює С дорівнює нулю. Третій межовий випадок – А дорівнює С дорівнює нулю. Тоді що у вас відбувається? Еліпс, який виродився вже у відрізок, він вироджується куди? У точку. Еліпс вироджується в точку, яка це буде точка F1 і точка F2. Еліпс вироджується в точку F1 і в точку F2.
Значить, в першому папку еліпс у вас, говорять, вирожується в коло, в другому папку еліпс вирожується у відрізок, і в третьому папку еліпс вирожується в точку. Значить, надалі ми будемо вважати, що оцих межових випадків у вас немає, і у суді ми будемо розглядати строгі нерівності, що А більше за С, а С більше за 0. Аж виходячи з цього співвідношення, у вас одразу відповідає, що Б також буде строго більше за 0. Цього значить, надалі, якщо нічого не буде сказано спеціально, то ми завжди розглядаємо на вироджений еліпс. Друга властивість, дивимося. Ось у нас рівняння еліпс. Якщо ми це рівняння замість х підставимо мінус х, то що відбудеться? Нічого. Тобто рівняння перейде само в себе. Да? Що це означає? Це означає, що вісь у y є вістю симетрії еліпс. Правильно? Якщо я замість y підставлю мінус y, рівняння куди перейде? В яке рівняння? Само в себе. Що це означає, що вісь х є вістю симетрії? Да? Аж ОІ і ОІ – це осі симетрії. Дві осі перетинаються в точці О, значить точка О є центром симетрії. Да? Симетрія точка О – центр симетрії. Точка О – центр симетрії. Що розмовляти? Так, питання таке. Навіщо нам потрібна ця властивість про вісі симетрії? В школі, пригадуєте, у нас функції були які? Парні і непарні. Навіщо це потрібно? Якщо у вас функція загальна, то вона загальна. Якщо функція, наприклад, парна або непарна, то що тоді? Ви можете обмежитись знаходженням властивості цієї функції лише на проміжку якому від нуля до плюс нескінченності. А все решта у вас буде симетрична або відносно осі Y, або відносно початку координат. Да? Правильно? Зрозуміло все? Зрозуміло. Так само і ось тут. Значить, у вас є дві осі симетрії, і насправді, якщо за необхідності, ми можемо розглядати еліпс лише ось у цьому першому, у першій чверті, да, у першому квадраті. Далі, третя властивість. Третя властивість. Ну, от якраз завдяки другій властивості ми можемо розглядати рівняння еліпса лише в першому квадранті, а саме чому дорівнює y. Y дорівнює, це буде очевидь b поділити на a, корінь квадратний із a квадрат мінус x квадрат. Так? От якщо ми розглядаємо лише першу чверть, то рівняння Y в ній буде ось таким. Правильно, ніде не помилився? Значить, то ніде. Ну, якщо ми хочемо розглядати усюди, то ми маємо написати що? Плюс-мінус. Ще, да? Перед тим. Тепер, виходячи з цього рівняння в першому квадранті, то у вас що виходить? Х може набувати яких значень в першому квадранті? Дивіться, у вас перший квадрат – це х від нуля, да? Але він може бути не більше, ніж а. Правильно? І оскільки ми розглядаємо це для всіх випадків, то тоді х змінюється в яких межах? Від мінус а до а. Таким же самим чином, якщо ми розглядаємо перший квадрант, то b у вас змінюється в яких, вибачте, y змінюється в яких межах? Від нуля до b, так? Значить, отже, весь y змінюється в межах від мінус b до b. Отже, це означає, що еліпс лежить всередині прямокутника зі сторонами 2a і 2b, так? Ось цей прямокутник. Так, з вашого дозволу, щоб не заляпувати малюнок, я його отак от трошки пунктирчиком наведу, щоб ви бачили. Ось він. Оцей прямокутник. Всі побачили?
ось цей прямокутник. Видно? Тепер, точки перетину еліпсу зі сторонами цього прямокутника або точки перетину еліпсу з осями симетрії називаються вершинами еліпса. Оце у нас точка А1, ось точка А2, ось точка Б1 і ось точка Б2. Наша точка А1 буде мати які координати? Мінус А0, точка А2 буде мати які координати? А0, точка Б1 буде мати координати? 0 мінус Б, точка Б2 буде мати координати? 0B. Так? Зрозуміло. Відрізок А1, А2 називається великою вістю еліпса. Відрізок А1, А2 називається великою вістю еліпса. Відрізок B1, B2 називається малою вістю еліпса. Відрізок А1, А2 – це велика вістя еліпса, відрізок B1, B2 – це мала вість еліпса. Ну і для нас важливо, ось, що А – це велика, а Б – це мала півосі еліпса. Тобто А маленьке – це велика, а Б маленьке – це мала півосі еліпса. Далі, четверта властивість. Фокальні радіуси до вільної точки М, R1, R2, обчислюються за формулами. Значить, R1 дорівнює, аж це буде ваш відбіток F1, M, і це буде дорівнювати A плюс Epsilon X. R2 дорівнює F2, R це дорівнює A мінус Epsilon X. Фокальні радіуси шукаються за такою формулою. Ну, коли я вперше побачив ці формули, вони на мене справили таке враження ухти. Ну, що тут насправді ухти? Тут два моменти. Перше, у вас немає змінної Y. Да? Тобто воно від Y не залежить. Ну це певним чином легко пояснити, да? Тому що у вас XY пов'язані чим? Оцим співвідношенням рівняння. Да? Вони пов'язані з цим рівнянням, а отже, ну зрозуміло, якщо навіть Y би там не був, то можна було б його виключити. І друге ухти, яке мене тут здивувало, дійсно здивувало, це лінійна залежність від X. Тобто там немає, наприклад, ніяких коренів квадратних із x квадратом і ще чогось. От воно лінійне. А це, ну, на мене дійсно справило таке враження. Ну, давайте з вами доведемо яку-небудь з цих формул. Наприклад, ну, давайте от для правого фокусу другу. Наше доведення. Доведемо другу. R2 дорівнює модуль F2M дорівнює. Ну, координати точки F які? Це 0, координати точки M, X, Y, да? І довжина це буде у нас X мінус C до квадрату плюс Y квадрат. Дорівнює. Ну, я розкрию тут дужки всередині, значить це буде що у нас? X квадрат мінус 2 CX плюс C квадрат плюс Y квадрат. Дорівнює. Дорівнює. Що я можу зробити тепер? Тепер я замість Y підставлю ось цей вирік, да? Піднесу до квадрату. На що у нас буде? X квадрат мінус 2 CX плюс C квадрат плюс. Тепер дивіться, якщо буду підносити до квадрату, що в мене вийде? Тут корінь зникне, буде а квадрат мінус х квадрат, помножити на b квадрат, поділене на а квадрат. І якщо розкрити дошки, то у вас вийде перший доданок буде який? Просто b квадрат. Так? Значить, плюс b квадрат і буде мінус,
Що буде мінус? B квадрат поділити на A квадрат і помножити на X квадрат. Ось так, правильно? Тепер рухаємось далі, дорівнюємо. C квадрат плюс B квадрат – це що таке? B квадрат плюс C квадрат – це ваше A квадрат. Да, я його напишу на першому місці. Ось ваше A квадрат. Тепер мінус 2. Тепер що таке C? C – це A умножене на епсилон. 2a епсилон x. І тепер плюс. Плюс. А тепер дивіться, що в мене залишається. Оце я використав, оце використав. Залишається тепер ще x квадрат. Для x квадрат це у вас буде скільки? A квадрат мінус b квадрат поділити на a квадрат. І помножити на x квадрат. Правильно? Бачите? О, x квадрат, дві подібні додатки. До спільного знаменника а квадрат, значить там а квадрат мінус b квадрат на а квадрат. Але, знову ж таки, що таке а квадрат мінус b квадрат? Це c квадрат. C поділити на а, це що таке? Епсилон, значить c квадрат поділити на а квадрат, це буде епсилон квадрат. Тобто це дорівнює, дорівнюючому корінь квадратний. І за квадрат мінус 2 а епсилон х плюс епсилон квадрат х квадрат. Правильно? А що це дорівнює чому? Корінь квадратний із а мінус епсилон х до квадрату. Правильно? Це дорівнює чому? Модуль а мінус епсилон х. Правильно? І оскільки х у вас може набувати, бути лише в яких межах? Від мінус а до а епсилон у вас від нуля до одиниці, то модуль можна опустити. Ми маємо а мінус епсилон х. Тобто вивели ось цю формулу. Ось така красива форма. Так, далі. Значить, далі йде у нас означення директриси еліпса. Значить, ви це означення можете переписати з електронного конспекту. По суті, з означення директриси еліпса вам треба лише одне. Значить, кожному фокусу у вас відповідає директриса. Вона паралельна малій осі еліпса. Тобто ось я проводжу, наприклад, це директриса перша. А, криво привіт. Оце у вас директриса перша. Ось тут у вас симетрично буде директриса друга. І вони характеризуються тим, що рівняння директриси першої х дорівнює мінус а поділити на епсилон. Рівняння директриси другої х дорівнює а поділити на епсилон. Оце фактично те, про що говорить означення директриси. Тобто для кожного фокусу директрису називаємо пряму, яка має ось такі рівняння. Значить, ліва директриса має рівняння х дорівнює мінус а поділити на епсилон. Права директриса має рівняння х дорівнює а поділити на епсилон. Фактично, я ж кажу, це все, що, про що говориться в означенні. А саме найцікавіше, це в теоремі під номером 16. Теорема під номером 16. Значить, якщо гамма еліпс, тобто ми розглядаємо, ну, ми тут усюди в цьому пункті розглядаємо еліпс. Значить, якщо гамма еліпс, М
довільна точка еліпса і довільне число 1 або 2. Тобто або перший фокус, або другий фокус. Тоді відношення фокального радіуса РІ того до відстані РОІ та від точки М до відповідної директриси. Значить, тут на малюнку, з вашого дозволу, я тільки позначу оце друге. Подивіться, точка М, ось директриса, оце буде ваше РО2, оця відстань. Оця відстань буде РО2. Ну, якщо цей бок намалювати, то це буде ваша відстань РО1. Побачили? Цей бік, це буде РО1. Я для того, щоб не загромаджувати малюнок, тільки намалюю РО2. Так от, відношення РІ того до РОІ. Та що таке РІ? РІ – це ваш фокус, точніше, це фокальний радіус ФІ на М. Поділити. Що таке роїти? Роїти – це відстань, значить це модуль відхилення точки М від директриси Д і Т. Так от, виявляється, що ця величина є скалою, дорівнює епсилону, дорівнює ексцентриситету. Виявляється, що ця величина є скалою і дорівнює ексцентриситету. Ця величина є сталою і дорівнює ексцентриситету. Доведення проводиться, знову ж таки, безпосередньою перевіркою. Я вам показую, а для всіх решта випадків ви вже будете дивитися на сім. Значить, ну можна, знову ж таки, давати на прикладі другого фокусу, так? Значить, знайдемо відношення R2 до РО2. Значить, R2 за властивістю 4 дорівнює чому? А мінус епсилон X. Правильно? R2 за властивістю 4 дорівнює А мінус епсилон X. Чому дорівнює РО2? РО2, по суті, дивіться, точка, вам треба знайти довжину цього відрізка, яка паралельна вісі Х7. Це означає, що довжина цього відрізка буде просто різницею координат. Тобто, що у вас виходить? А поділити на епсилон мінус х. Правильно? Довжина ось цього відрізка. Ну, можна позначити там М якась там Д, наприклад, да? МД. От довжина відрізка МД, це буде ваше, це буде вирівнювати А поділити на епсилон мінус х. Ну і тут легко просто бачити, що звели до спільного знаменника знаменнику. Поділити на дріб, це означає помножити на обернення, тобто тут ошевид дорівнює епсилон. Тобто тут навіть не треба ніяких супер викладів. Це твердження майже є очевидним. Значить, дивіться, трошки забігаючи наперед, можливо, ну, коли будемо говорити, я це ще раз нагадаю, але в чому зміст директриси, навіщо вона потрібна, ну, крім оцього. Оце є, теорема 16 вам задає основну властивість еліпса, тобто, оця теорема рівносильна значенню еліпса. Ми будемо вивчати ще дві криві – гіперболу та параболу. Ну, почнемо з гіперболи. Гіпербола визначається майже так само, як і еліпс, тільки там береться не сума фокальних радіусів, а модуль різниці. Так? І оця величина має бути стала. А от для параболи ви нічого подібного сказати не можете. Чому? Тому що параболи, як ми з'ясуємо, тільки один фокус. Другого фокусу нема. Ну і взагалі, от якось не можна. Ну, сума була, різниця була, а що ще придумати, важко. Да? Так от, виявляється, що
для того, щоб означити гіперболу, ну для параболи, вибачте, для еліпса і для гіперболи, оце теорема, вона виконується, вона справедлива. Значить, для гіперболи так само ми можемо ввести поняття директриси, ми введемо, так само можна довести таку ж саму теорему, і у вас вийде, що для гіперболи буде от таке ж саме співвідношення до рівня ОТЕЛі, епсилон. Тільки для гіперболи ексцентриситет епсилон буде більший за одиницю. А от для параболи, параболу ми визначаємо вже через фокус і директрису. Для параболи, параболу ми визначаємо через фокус і директрису, і тоді оце відношення для параболи буде рівно одиниці. Буде дорівнювати тої самої одиниці. Ну от, це такий трошки забігаючи наперед. Тому поняття директриси важливо для означення отих речей. Ну, для означення параболи. Тому що парабола в цю загальну схему через фокальні радіуси не вписується. Вона вписується в схему через фокус і директрису.